справжній витончений і стародавній інструмент бандура. Сьогодні ми розкажемо, де можна у нашому місті навчитись на ньому грати. Також про освітні процеси, які відбуваються у нашому місті, ви дізнаєтесь від гостя, який теж прийшов до нашої студії. Це Просвіта Дніпра і представники, які сьогодні зібралися. Ми якраз усі разом зможемо поговорити про усе, що стосується нашої справи, так, яка в майбутньому може торкнутися кожного з нас. Тож, сьогодні в нашій студії Ігор Гуськов, голова просвіти міста Дніпра, і Микола Шапа, бандурист. Це добре, що зараз є люди, які мають інструменти, ще залишились вони у вас, і можна навчитись на них грати тим молодим людям, які приходять і хочуть навчитися, так? Насправді, хочеться одразу запитати вас, пане Миколо, чи ви вже пропонували навчитися грі, і хтось, можливо, вже є вашим учнем? Тут треба називати все своїми іменами. Насправді, то я не маю права виступати як учитель. Не маєте? Як тоді? Я ще сам являюсь учнем. Ви ще вчитесь. Так, а щоб учити інших, треба скласти два іспити кваліфікаційні. Нічого собі. А іспити – це де? Ви в музичній школі здаєте чи комусь? Ні, це традиція, вона паралельна академічній традиції існує. І більш давня, до речі, традиція. Традиція пов'язана з існуванням кобзарського цеху. Я належу, зокрема, до київського кобзарського цеху. І вам туди треба здавати оці два іспити? І мені туди треба здавати іспити. Так, зрозуміло. А як же тоді ті мешканці, які нашого міста, які хочуть навчитися, то як, куди їм тоді йти? Не навчите поки що, поки іспити не здали? Ні, насправді не все так суворо. Річ в тому, що я на цій дорозі вже деякий час перебуваю. І той, хто стежку, певно, вже пройшов, той може тою стежкою провести і іншу людину. Так і навчите. Ну, це треба до вас знайти підхід окремий, так, пане Миколо? Ну, ви ж не просто так принесли бандуру, можливо, нам заграєте щось, із репертуару, який вже склався у вас. Так, я заграю обов'язково. Хотілося б заграти вам таку козацьку тематику. Пісня, автор її відомий, насправді, це відомий український поет Яків Щоголєв, незаслужено забутий. Дуже мало його згадують, в школі не вивчають. Не вивчають, так. Але він був соратником і другом Тараса Шевченка. Всі знають Тараса Шевченка. А разом з тим, от такі козацькі пісні. Сідлай коня вороного, брате мій козаче, по на світі широкому ніхто не заплаче, по на світі широкому ніхто не заплаче. Хіба воля стараненя та серце рушниця, хіба коник, братко милий, та шабляга сестриця? Хіба коник, братко милий, та шабляга сестриця? Як брязнемо кишенями з грішми золотими, де й візьметься родинонька, сестри й побратими? Де візьметься родинонька, сестри й побратими? А як ляжем вітурчина у полі, як треба, тільки одного й побаче нас
сонечко із неба. Тільки одного й побаче нас сонечко із неба. Стане жалібно кувати зозуленька враганці, стануть вити й голосити вовки сірого маганці, стануть вити й голосити вовки сірого маганці. Доле моя, тяжко в світі жити, а ще ж таки не хочеться рученьки зложити, а ще ж таки не хочеться рученьки зложити. Туман з поля підійметься і сонечко прогляне, милується негодонь. І доленька настане, минується негодонька, і доленька настане. Дякую, пане Микола. Ну, насправді, така сумна пісня звучала, і так, якщо вже говорити про цей інструмент і про те, як які пісні, то так і виспівувались, так? Співали про те, що болить. Переважно. Правильно? Ну, так. Ну, десь приблизно так. Добре, що такий завершальний момент був, що таки доля знайде. Знайде доля і все буде добре. Ну, так, на позитиві трошки все одно, але відчувається, що... Не треба складати руки. От не треба, сенс. Так. Але, знаєте, ну, так дуже, дуже такі пісні, коли треба сумувати, коли ти розумієш, що складна доля і в козаків дуже складна. Складною була вона, так. Але ж хочеться, щоб ще можна було заграти і чогось веселого. Так? Чи можна щось веселе? Ну, я не зараз говорю, може ви подумаєте і наприкінці нашої програми можу заграти, можна буде... Да, вертепний кант, можу заграти старовинний, ну, попереджаю Сороміцького змісту. Сороміцького змісту. Ну, тобто, якщо вже веселе, то Сороміцького змісту, якщо сумне, то вже ми тоді... Ну, а було щось таке середнє? Ну, як? Ну, емоції в людини або весело, або сумно. Є на сумно, є на весело. Ну, а середнє – це, ну, можливо, роздуми якісь таке, щоб чисто філософське, релігійні якісь пісні були. Репертуар Кобзарів взагалі-то релігійний на відсотків 80. 80%, так. Ну, можу заграти про гріхи. Угу. Ну, я думаю, що подумаєте якраз до кінця нашої програми, що можна було б ще. А ось я хотіла запитати пана Єгора з приводу ось вашої організації «Просвіта Дніпра». Чим вона займається? Чи є зараз якісь проекти, які вже започатковано цього року? Можливо, про новітні ідеї ви зможете нам розповісти? «Просвіта міста Дніпра» – це насправді стара організація, вона існує багато років. Вона була заснована в 1868 році у Львові, тобто їй вже більше 150 років. І в нашому місті вона була вперше заснована в 1905 році, однією з перших на теренах тодішньої Російської імперії. І в нашому Дніпрі вона проіснувала до 1921 року. І відродилася в 1988 році. Тобто вже у відродженому стані вона існує 32 роки в нашому місті. І змінилося за цей час декілька поколінь керівництва організації. Останні три роки, от з того часу, як я очолив міський осередок просвіти, ми сфокусувалися на проведенні безкоштовних курсів української мови. Ці курси вже тривають майже три роки. Ми робимо перерву на літо, на новорічні свята, але так вони тривають. Ну, весь час. Так, весь час. Ми проводимо велику кількість
лекції з історичної тематики. Ми запрошуємо інші патріотичні українські громадські організації проводити в нашому приміщенні заходи. І за цей час дуже багато громадських організацій і діячів громадських до нас з такими пропозиціями звернулися. Тобто далеко не всі події, які в нас проходять, це події, організовані нашими власними руками. Ми організовуємо літературні вечори, концерти, в тому числі концерти на бандурі. Ми організовуємо перекліди кіна і займаємося всілякими іншими, так мовити, ініціативами культурно-просвітницького характеру. Так, так, все це є в нашому місті. А чи багато охочих приходити, то у вас же є можливості прийняти більше людей, ніж на сьогоднішній день? Ну, так, у нас є лекторна кімната на 50 людей, і на різноманітні заходи приходять там 30 людей, інколи повністю кімната заповнюється. От півтора роки тому ми запрошували з Києва представників Київського кобзарського цеху, в тому числі приїхав Тарас Компаніченко, і на цей концерт, який тривав 3 години, зібралося, ну, там 70 людей. Тобто люди стояли в коридорі, там, де тільки можна. Це вам треба туди, в той цех, здавати іспити, так? Тобто все отак, бачите, як пов'язано. А ви співпрацюєте, в одному приміщенні знаходитесь і ще й співпрацюєте. Тобто так можна ще якісь заходи разом проводити. Так, власне, ідея створити кобзарську майстерню виникла у мене конкретно так вже цього літа, коли я побачив, що так от сходяться різні обставини, що можна спробувати таке зробити. І ми одну з кімнат просвіти, яка раніше була складом, така була занедбана, ми відремонтували, зробили новий ремонт капітальний і придбали верстат для наших кобзарів, щоб вони там могли працювати. Тобто зараз там от існує кобзарська майстерня в приміщенні просвіти в одній з кімнат, але вони, як кобзарський гурток, діють автономно, тому що це їх власна традиція, ми їм не заважаємо. Так, а як ви там працюєте на верстатах? Розкажіть так коротко, якщо не можна. Верстат, а верстак. Верстак. Тобто стіл. Ага, стіл з лещатами, ну, з певними там пристосуваннями для закріплення деревини. Тобто це столярний верстак. От. Для чого нам це все потрібно? Для того, щоб зробити, щоб той, хто хоче вчитися грати, міг собі зробити інструмент. Навіть можна зробити, але це дуже складно ж, мабуть. Є такі майстри, які вміють. Ну, от я зараз ближче покажу. Ну, це ж мені здавалося, що це взагалі просто занадто складна справа зробити, щоб воно звучало не просто так. Його ж треба ще і знати, яка тут є товщина, ширина, а як струни натягнути. Ну, тобто, багато різних, в наше, мабуть, є. Технологічне тисячоліття, будь-яку складну справу можна розбити на більш прості, а прості на ще простіші і виконати цю роботу. Ви вмієте? Ну, знову ж таки, щоб говорити, що я вмію, вважатись майстром, теж певний шлях треба пройти. Я поки що зробив тільки один інструмент. Зробили собі? Да, це робота, власною роботою зроблений інструмент. Власний інструмент. Так, так. Значить, вмієте. Пане Микола, я ось вам віддаю назад її. Да, може, речі, якщо коротенька у вас є, ну так, без... Невелика репліка про саму бандуру, я хотів сказати, будь ласка, що так. Це бандура зроблена за зразком із Дніпропетровського історичного музею обласного. От, оригінал перебуває у експозиції в другій залі. Ну, був підданий у 70-ті роки реставраційним роботам. От. Ну, а за тим зразком роблений цей інструмент. Ну, вам дозволили взяти його, подивитись? Ні, я не брав, ну, по фотографіям. По фотографіям. Потім, ну, прямо в залі, там ми, наприклад, використовуємо такі точні інструменти вимірювальні, як долоня, там п'ядні. От, все було виміряно, зроблено креслення. Скільки долонь тут? Тут, я вже не пам'ятаю. Ну, взагалі, дві з половиною. Дві з половиною, так. Да. От, ну, переведено все потім було в міліметри. Не, важливо, що все те можливо зробити власними руками. От. Це дуже цікавий досвід ви отримали. І хто, можливо, хоче зробити собі інструмент, а потім, звичайно ж, захоче на ньому зіграти. Так. Щось цікаве і так, щоб уже наближено до академічного.
Ні. Важливо те, що людина, яка зробила інструмент, вона вже просто так з ним не розлучиться. Це правда. А щодо академічного, це зовсім інша річ. Це зовсім інша традиція, свій репертуар. Не всі твори можна заграти на бандурі народній. Є ще кобза, такий інструмент, котрий, ну, там є певні відмінності, ну, якщо... Пане Миколо, вже не встигнемо. Не встигнемо. Ми заграти щось. Ну, якщо дуже коротко, є щось таке там? Дуже коротко, мабуть, ні. Пісня повинна бути закінчена, добре, якщо почати. Добре, послухаємо, послухаємо. В небі хмарки не захмарить, сонце в променях блищить, з півдня вітер варом вареться, пир сав'яне степ мовчить, з півдня вітер варом варе, пир сав'яне степ мовчить. На могилі ворон кряче, і орли десь клекотять, ворон в полі здобич баче, на бенкет орли летять. Ворон в полі здобич баче, на бенкет орли летять. Гей, летіть орли охочі, і пазурі нагостріть, роздирати чорні очі тим, кому недовго жить. Роздирати чорні очі тим, кому недовго жить. Лютий ворог лихо чує, зна він чим годити нам. Про орлів бенкет готує срібло й злото козакам. Про орлів бенкет готує срібло й злото козакам. І веселі, славні славою дідів, ми від вражої оселі подамося до степів, ми від вражої оселі подамося до степів. Будуть коні у попоні, золочені остроги, з рипом чоботи червоні і жупани дорогі, з рипом чоботи червоні і жупани дорогі. Бачим кадьови з кірцями, вік короткий, треба жить, хай земля гуде під нами, січаки пенем кипить, хай земля гуде під нами, січаки пенем кипить. Вірник візьме кобзу в руки, вдарить пісню по ладам, щоб згадали пізні внуки, як жилося їх дідам, щоб згадали пізні внуки, як жилося їх дідам. Дякую, пане Миколо. Ну,
Ось такою козацькою піснею завершаємо сьогоднішній наш ефір. Насправді, ну не можна сказати, що весела. Так, все одно вона козацька, але така до бою, щоб справді потім згадали нащадки про те, як жилось козакам. Ну і добре, що тримаєте це все, що передаєте ось цей спадок. І дуже добре, що приходять до вас молодь, і вона знає, чим може пишатися. Тому дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Всім вам хочеться побажати гарного настрою. Побачимось вже завтра о 13:30. До побачення.